Палата представників Конгресу США починає процедуру імпічменту президента Дональда Трампа. Про це оголосила у вівторок спікерка палати Ненсі Пелосі. Так, як повідомила низка американських ЗМІ, приводом для початку процедури стала ситуація, коли президент Сполучених Штатів начебто звернувся до українського глави держави із закликом розслідувати справу сина екс-віце-президента Джо Байдена. Напередодні президент Трамп визнав, що під час телефонної розмови з Зеленським обговорював корупцію в Україні і згадував у цьому контексті свого головного конкурента на виборах Джо Байдена. Сьогодні американський очільник доручив оприлюднити стенограму його телефонної розмови із президентом України. Мовляв, Київ уже дав офіційну згоду на це. Володимир Зеленський телефонну розмову з Трампом не коментує. На цьому тижні президент визнав. Він просив українського лідера вжити заходів, що принесуть йому політичну вигоду. Дії Дональда Трампа продемонстрували факти порушення присяги і зради національної безпеки держави. Тому сьогодні я заявляю про рішення Палати представників ініціювати офіційний запит про імпічмент. Я даю вказівку нашим 6 комітетам розпочати проведення власних розслідувань. Президент повинен відповідати за свої вчинки. Ніхто не має бути вище за закон.